Вітаю вас, возлюблені брати і сестри! Завершується 26-та седмиця після П'ятидесятниці, і нинішнє Євангеліє також містить глибокий соціальний контекст. Ось ми чуємо, що Господь із трьома учнями своїми зійшов із Фаворської гори і преображений божественною славою. І перше, що побачив Христос у низині світу, був відчайдушніший батько, який упав на коліна перед Ісусом і благав зцілити його біснуватого отрока. Цей євангельський сюжет є виразним свідченням того, як через любов людини із грубим серцями приходить до Бога, не маючи у собі нащадків віри. Вам, возлюблені брати і сестри, напевно доводилось чути православний афоризм сучасності про те, що по-справжньому віруючими людьми ми стаємо тоді, коли у нас народжуються діти. Плод чрева і нагорода від Господа. Так оспівав радість батьківства цар і пророк Давид у святій книзі Псалтир. Таке благословення Боже і насправді преображає людину. Святість і непорочність немовлят розчулює навіть найгрубіші душі, а любов до рідної кровинки змушує батьків вдосконалюватися, духовно рости і виховуватися поряд зі своїм чадом. У такому піднесеному стані люди готові змінити увесь світ, зробити його прекрасним і своїм почуттями, і думками, і вчинками. Та з часом ми, на жаль, звикаємо до радості батьківства. Втім, як і до інших благодіянь Божих, ми припадаємо до ніг Христа тільки тоді, коли наше серце розривається від болю. І ми чітко розуміємо, що біль і скорботи любої дитини може зцілити тільки Господь. А наша любов ані трохи не полегшує страждань возлюбленого чада. І саме тоді ця всеосяжна любов благає про любов вишу, найдосконалішу, неізреченну, якою є сам Господь. Наступного дня, як зійшли вони з гори, зустріло Ісуса багато народу. Раптом хтось з народу вигукнув: «Учителю, благаю тебе, зглянься на сина мого, бо він у мене єдиний». Його хапає дух, і він зненацька скрикує і трясе його так, що він пускає піну. І ледве відходить від нього, змучивши його. «Я просив учнів твоїх, щоб вигнали його, та вони не змогли». Ісус же сказав у відповідь: «О, роди невірний і розбещений, доки буду з вами і терпітиму вас, приведи сюди сина свого». Коли ж той ще йшов, біс кинув його і почав бити. Але Ісус заборонив нечистому духові і зцілив отрока, і віддав його батькові його. І всі дивувались величі Божій. Євангеліє від Луки. «Учителю, благаю тебе, зглянься на сина мого, бо він у мене єдиний». З цими словами до Христа звернувся нещасний батько, благаючи зцілити його біснуватого отрока. Юнак страждав тяжким припадками, біснувався, і батько приводив його до Христових учнів. Та вони не змогли вигнати злого духа і зцілити отрока. Блажений Феофілакт Болгарський зауважує, що батько цей був невіруючим, і тому сила апостолів не перемогла його невір'я. Таке затяте невір'я і зухвалість цього чоловіка видні з того, що він прийшов, аби публічно звинуватити апостолів у безсіллі, вказуючи на страждання хлопця. А тому Христос так само відкрито засуджує запеклість його серця. Втім, не лише його одного, але й усього іудейського народу. «О, роде невірний і розбещений, доки буду з вами і терпітиму вас».
Невідступно, слідуючи за Христом, тисячні натовпи народу бачили численні чудеса Господні, що їх не могли сотворити і найбільші праведники Старого Завіту. Господь непрестанно проповідував їм Євангеліє Царства, відкривав сокровенні його таємниці у притчах і побутових образах. Він щедро давав їм хліб життя вічного, насичував посеред пустелі, воскрешав мертвих і зціляв невиліковно хворих. Він забороняв нечистим духам і просив лише одного – віри, але її не знайшов у серцях лукавих і незворушливих. Сумніватися в судженнях і довго не наважуватись обрати щось одне – це властивість душі непросвітленої, гордовитої і зухвалої, повчає преподобний Іоанн Лествичник. Такою виявилася і душа відчайдушного батька. Не отримавши зцілення від апостолів для свого біснуватого сина, він втратив і ту малу іскорку віри, яка ледве жевріла в ньому. Безсумнівно, він чув про звершені Господом чудеса. Проте, не втішившись одужанням сина, він іще більш похитнувся у вірі і засумнівався. І коли Господь сказав: «Приведи сюди сина твого», цими словами, мов животворним потоком надії, Христос обновив душу цього стражденного і зцілив його. Такі невичерпні потоки надії впливає на нас Господь через Святе Письмо. «Не бійся, тільки віруй! Я з вами до кінця віку! Встань і йди! Віра твоя спасла тебе!» Скільки животворних звернень до наших безсмертних душ крізь віки промовляє Господь! Одним владичним словом Він розриває диявольські тенета, звільняє людину від пагуби гріха і зцілює наші недуги. Він чудотворить і благодатствує, навіть коли у нас майже злотліла іскра віри, і ми перебуваємо у темряві сумнівів і страху. Розмірковуючи про сказане Господом, не вагайся і не впадай у сумніви. Прямодушно приймай те, що всякий глагол Божий правдивий і всесильний, навіть якщо природа запевнює нас у протилежному, бо в такій непохитності і полягає подвиг віри, повчає святитель Василій Великий. Тож зміцнюємося у вірі, возлюблені брати і сестри. Нехай на шляху до світла невечірнього нас підтримують ті, чия любов і духовна спорідненість прикликає на нас Боже благодіяння і Його незреченну милість. Благословенного та доброго вам дня, возлюблені брати і сестри!